Тетяна Петрівна, власниця домового будинку. Ви в нас, як кажуть, з мужньої родини, значить. Прийшлося і вам пізнати горе москальського нашестя, якщо чесно. Да? Хто знав? У нас варіантів інших немає, як кажуть, відновлюватися і показувати москалям, що ми не переможемо. Тому ми 100%. Саме головне, що всі живі-здорові, а решта ми відновимо і буде все добре. А що тут по постраждалості? Те, що я казав, що дах підняло. Підняло. І поставили на місце. Да. Тобто вони... По якому ми рішення приймаємо? Да? Да. Зрозуміло. Все. Зрозуміло. Нижче ми робимо, так як ми говорили з вами вчора. Да. У нас комунікація пряма, тобто ви можете без сумніву знати, що ну, мер, поки, як кажуть, не виконає місію свою таку, як її правильно назвати. Воно навіть не службова, ви знаєте, людська місія. Не службова. Він, я казала, дякую всім за чуйне серце. І за чуйність, яку люди проявляють. 100%. Дуже, тому що ми не москалі. Дякую. Дякую. Курсунська бригада завершена. Ось все, Ігор Іванович, стоїть чоловік, живе в сусіднім номері. Діючий на сьогоднішній день солдат. Який тут діючий, на сьогоднішній день. Зараз він знаходиться в госпіталі. Ви уявляєте, так, як життя складається? Так, так. Комусь каже, що знаходиться в госпіталі. Називається, так, поїхав звідтіля, наче, так? Так, приїхав сюди, так. А прибув сюди. Де, блін, москальська ракета таке, яка... Ну, будемо сподіватися, що вона не вас вичисляла. Та ні, знову. Ти, Ігор Іванович, ми завтра переходимо до цього, це курсунська бригада, хлопці зранку приїжджають, ми повністю перекриваємо, шифер завезений повністю на всю будівлю. Це листки на цю будівлю перекриють, і в тій будівлі теж є шифер, будівельний матеріал, тобто курсунська бригада завершує. Оця сторона вся розбита, там пішли крокви, там пішли стропіла, то на даний час теж будівельні матеріали завезений, шифер завезений, матеріалом чого вкриваємо, завтра теж тут буде бригада, одна, даже може буде дві бригади, які будуть перекривати оце все приміщення. Це війна, що ми вилучаємо міжнародників, так? Так, ми теж будемо міряти. Всі обраховані, ну, довідки. Ну, вчора була 340, на сьогодні 403, там, ну, да. Без врахування, що його буде. Ну, я не сам вже обрахував. Новіком реально більше, аж поруч. Новіком більше, так. Да. Багато поверхів. Багато поверхів раз, і взірвалося на все політи. Нам видали брезент, не знаю, як оцю покривельний матеріал, і ми закриваємо. Завтра з утра пообіцяли на 9:00 бригаду. Якщо не буде дождя, знімаємо брезент і починаємо. Ну, вони определяться, що там, скільки крок, ну, що за пиломатеріали треба. Шифер воно вже привезли, гвозді є. Говорячи про збитки, говоримо поки що конкретно про підраховані будинки, а саме пошкоджені вікна, дахи, що є основним для того, щоб ми відновлювалися. То саме, що стосується цих цифр, наразі маємо 120 будинків, з них 4 багатоповерхівки, всі приватні будинки, які в той чи іншій мірі постраждали. Це стосується більшою мірою вікон, трошки в меншій ступені стосується дахів. Серйозні ушкодження, що стосується дахів, це десь близько 5 десятків будинків, там де від вчора і до сьогодні вже тривають роботи. Вчора саме на цих будинках були першочергово ліквідовані всі пошкодження шляхом накладення плівок і різного роду матеріалів для того, щоб на випадок дощу і таке інше. Сьогодні вже перші 4 бригади повноцінно укладали шифер. Дуже хотів би подякувати при цьому місцевій владі за те, що вона дуже швидко зорієнтувалася і саме були створені відповідні резерви, які і дозволили так оперативно і видати відповідне майно
перш за все це шифер і дерево. І по-друге, зреагувати і відповідно почати відновлюватися. Станом на сьогодні ми маємо близько 400 вікон, які потрібно вставляти. Ведуться зараз прямо процес переговорний з гуманітарними нашими помічниками організаціями. В першу чергу це джем, який стосується заміни пошкоджених вікон. І переконаний, що вони вже з завтрашнього дня відповідно почнуть заміри і виготовлення саме віконної продукції. Сьогодні можемо казати, що оперативний штаб щодо ліквідації наслідків функціонує від самого початку і він уже функціонує. Я не хотів би зазначати про комунальні підприємства, які також постраждали, їх 8. І що стосується залізниці, то теж дуже оперативно ми відновили пошкоджені лінії, які були розірвані внаслідок вибуху цієї ракети. Що стосується відновлення будинків, ми плануємо практично до Великодніх свят завершити роботи над цими 5 десятками дахів. І в подальшому по мірі виготовлення віконної продукції вже бригади готові до відновлення саме стекольної віконної продукції.